Новий Львів – елітний район, де приватні маєтки мирно співіснують зі звичайними багатоповерхівками. Ідилія тут скінчилась з появою вибухівки. На подвір'я директора кавового заводу саморобний пристрій зухвало закинули об 11 ранку. Воно виглядало так, як пляшка з-під пива і муляж з годинником вибухового самого пристрою. Було прийнято рішення даний вибуховий пристрій знешкодити на місці події. Поліцію викликав сам кавовий магнат. Проте жодних пояснень, хто і за що оголосив йому війну, бізнесмен не надає. Ворота і двері будинку зачинені для всіх відвідувачів. Місцеві ж переконані – все лихо від грошей. Дивіться на будинок, тут не прості люди живуть, так що я думаю, що тут хтось щось не поділив. Ну, це моя особиста думка. Ну, чомусь не підкидають простий жилий будинок, правильно? А підкидають в особняк, де хтось щось не поділив. Буквально за два кроки від небезпечної знахідки – дитячий садок. Прибиральниця Любов Богданівна замітає тепер з острахом. А якби загадкові підривники помилилися, наступного разу хулігани можуть поцілити дітям на подвір'я. Переживаю, знаєте, бо я на території працюю і теж, не дай Бог, щось може хтось підкинути. Треба вважати, бо то діти. І мушу теж придивлятися до всього, і мушу казати, бо то є страшно. Зараз експерти досліджують саморобну бомбу. Попередні висновки вже є. Ми бачили залишки мікросхеми, ми бачили, що в пляшці знаходилась речовина. Це ніби дизель, керосін, як коктейль Молотова. По ідеї, даний пристрій він мав спалахнути і спричинити пожежу. Поліцейські шукають і виконавців, і ймовірного замовника злочину. Поки що їм інкримінують хуліганство із застосуванням зброї. Це тягне на 7 років позбавлення волі.